Слава Богу, брати і сестри! Вітаю вас щиро любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. Мир вам! І для мене дуже приємно бути в церкві благодать і передавати вітання від церкви благодать Христа. Дуже добрий маршрут, коли ти рухаєшся з благодаті в благодать, знаєте, і назад. Звідти туди, звідти назад. І дуже хорошо виходить. Маю честь і приємність, і вже таку, знаєте, не знаю сказати, добру традицію для мене, будучи, якщо бути тут в вашій місцевості, то обов'язково бути в церкві благодаті. Навіть вже вимальовується традиція, що перед тим, як бути в служінні, то ще ми маємо час з молоддю в четвер, правда? Молодь, вітаю вас! І вже появляється ще одна якась задача така, знаєте, ще й паралельно між молодьошкою і служінням провести ще весілля комусь, да? Тому вітаємо, я бачу, батько крепкий чоловік, провів весілля, сьогодні в хорі співає, да? Слава Господу. Брати і сестри, я вітаю вас з України, вітаю вас з вашої батьківщини, з нашої батьківщини, вітаю від церкви Благодать Христа, від нашого старшого пастора, єпископа Ростислава Муроха, від своєї сім'ї. Хай Господь вас благословить. Вітаю вас святом світлого Христового Воскресіння, з Його перемогою. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Хай Господь благословить, щоб ми мали оце утвердження в тому, що Він є наш Господь, який переміг смерть, який дав нам право користуватися цією перемогою. Не просто одного разу сповістив про це і вознісся на небо, а зробив нас співучасниками цього процесу. Хочу проповідувати і ділитися словом і тими думками, які є в серці, на тему, яку я назвав «Глибина занурення» або «Увійдіть відчинено». Ось так назвав цю проповідь. Це ті роздуми, які останнім часом, знаєте, якось в серці і в розумі крутяться, і довкола яких були якісь такі, знаєте, своєрідні переживання. Про що ми будемо говорити? Глибина занурення або увійдіть відчинено. Ми візьмемо два тексти Божого Слова, довкола яких будемо будувати наш роздум. І це буде мова про те, наскільки в нашому житті присутній Господь. Наскільки Ісус Христос являється частиною чи повністю змістом нашого життя. Наскільки Бог і Боже являється частиною всього того, що ми робимо, як ми думаємо і куди ми рухаємося. Наскільки ми заглибились, занурились, погрузились, глибина погруження російською мовою буде в те, до чого нас закликає Боже Слово. Ми з вами живемо, брати і сестри, в останній час, і я пам'ятаю себе малим хлопцем в церкві, коли завжди проповідували про останній час, і люди говорили, проповідники говорили про якісь різні ознаки. Хтось, передбачаючи останній час, він називав різні ознаки біблійні, хтось називав небіблійні, хтось малював собі якусь свою картину, хтось очікував, що в 2000 році світ закінчиться, бо комп'ютери зупиняться з 99 на 2000. Що завгодно було. Дехто обіцяв кінець світу в 2012 році. І я пам'ятаю, що я малим хлопцем завжди чув проповідь про другий прихід Христа і про певні ознаки, які дійсно збувалися. Але другий прихід Христа ще не відбувся. І тепер я дорослий, я чоловік та батько, і я проповідую про другий прихід Христа, але другий прихід Христа ще не відбувся. Чи хіба в цьому щось не так, брати і сестри? Але ще Петро писав в своєму посланні, що піднімаються багато насмішників, які кажуть, де обіцяна або де обітниця другого приходу Христа? В що ви вірите, що ви проповідуєте? І Петро каже, що це не відбувається лише по тій причині, що Господь хоче, щоб ще більше людей спаслося. Але ми з вами живемо точно ближче до другого приходу Христа, ніж жив Петро. І ми з вами живемо точно ближче до другого приходу Христа, ніж жили наші батьки, діди чи попередники, і навіть ми з вами скількись років назад. І по тих ознаках, які ми спостерігаємо, брати і сестри, ми точно бачимо, що як ніколи близько Господь, щоб прийти за церквою. Господь, щоб завершити план, який був розпочатий майже 2000 років назад. Що я хочу цим сказати, до чого я веду? Біблія каже, що коли Христос прийде на землю знову, чи знайде Він віру на землі? І різні церкви, і різні конфесії, і різні навіть
церкви в одній конфесії по-різному готують себе, свою церкву, вибирають курс і очікують своєї зустрічі з Господом. Одні зберігають якусь традицію, кажуть, нам треба зберегти те чи інше, і свято за це тримаються. Інші кажуть, ніяких традицій, ми живемо в новому чомусь там, давайте робити всякі справи, проекти і багато чого іншого. Кожна церква якось рухається. Але, брати і сестри, Біблія каже, що в кінці часів, або перед другим приходом Христа, справжню цінність буде мати та церква і той християнин, який є в силі Святого Духа, який максимально занурився, погрузився або наповнився Богом, Його Словом і Його стандартами. Ми не здивуємо цей світ проектами, аргументами чи ще чимось. Ми не здивуємо цей світ, коли ми збережемо якусь традицію. Колись я побував на екскурсії в Аміші, і мені було дуже цікаво. Це було в Мізурі, я був на викладанні, і де я жив, кажу, чи ти хотів би поїхати, бо я їду все одно там молока в них купити, хочеш побачити? Кажу, хочу побачити. І коли я побув, подивився, знаєте, як люди живуть, як влаштований їхній побут, їхнє життя, як вони будують стосунки, це достатньо цікаво, знаєте, це викликало в мене різні такі реакції. І одна з них – це, ну, тримаються люди того, чого вони навчені, незалежно від того, що відбувається навколо. Ну, молодці, тримаються, зберегли якісь стандарти. Але друге відчуття, з яким я їхав, знаєте, я думаю, я хотів би побачити реакцію цих людей, які все життя щось там зберігаючи, якщо вони потраплять на небо, якщо з їхнім богослів'ям все гаразд і вірою, як вони на небі побачать тих, хто до них на новій машині за молоком приїжджав. І ті, опинившись в небі, знаєте, і ті скажуть, то чого ж ми на конях їздили до цих пір, якщо ті, хто на машинах до нас по молоко приїжджали, все одно на небі теж. Щось в цій історії не в'яжеться. І ми можемо що завгодно робити, вчити, зберігати, але Біблія каже, наскільки ти заглиблений в Христа, в Його вчення, в Його силу, в Дух Святий. Що буде цінністю? Чим ми здивуємо цей світ, чим ми здивуємо один одного. Насправді, нема вже, мабуть, нічого, чим ми могли б один одного здивувати, брати і сестри. Навіть ми інколи на служінні чи на богослужінні, ми як споживачі думаємо, ну що сьогодні хто нам предложить? Коли я приходжу в очікуванні присутності Господньої тут на цьому місці, то Бог робить зі мною особливу роботу. Коли я приходжу в очікуванні, хто там що сьогодні мені предложить, запропонує, то ми просто оцінюємо діяльність людей тут на сцені. Як проповідував той чи інший проповідник, як співав хор, гурт, як хтось розказав вір, свідоцтво і так далі, і так далі. Але коли ти в очікуванні, Господи, сьогодні на цьому богослужінні, нехай Дух Святий по-особливому працює в моєму серці, то за Богом ніколи немає затримки. Бог ніколи не затримує свою благодать, своє благословіння, своє слово. Давайте ми прочитаємо текст, який записаний в об'явленні в 3 розділі, в 20 вірші, і ми від нього будемо відштовхуватись і рухатися далі. Отже, ми говоримо про глибину занурення або увійдіть, відчинено. Моє таке перше, знаєте, коли ти вперше потрапляєш в Сполучені Штати, тобі все так дуже цікаво, як все працює, як люди живуть, знаєте. Українці, вони особливо переживають, як люди живуть. І я пам'ятаю, що коли ми з молоддю приїхали в Мукачево в 2000 році, в 2002-му, а там високі такі забори, по 2-2,5-3 метри, і ти йдеш, і забори, і не видно, як люди живуть. І воно, знаєте, якось навіть настрій падає, бо ти не бачиш, як люди живуть, бо забори. А коли я приїхав в Сполучені Штати, нема заборів. Думаю, та як же ж це люди живуть без заборів, знаєте. Як же ж так? І оцей момент, знаєте, увійдіть відчинено. Коли хтось може прийти, ну, максимально близько до твоєї території проживання, до твого подвір'я, до твоєї хати. І, звичайно, що є там приватна власність, її захист і все таке інше, але коли ти якось додатково не захистив свою територію, то до тебе є максимальний доступ. Отже, що пише цей текст, ми вже з вами його бачимо, читаємо. «Ось я стою під дверима та стукаю, коли хто почує мій голос, і двері відчинить, я до нього війду і буду вечеряти з ним, а він зі мною». Це опис події самого Ісуса Христа в останній книзі Біблії, в кінці Біблії, в самому завершенні Христос каже, «Я стою під дверима і стукаю». Якщо хтось почує, перший крок – почути, що хтось стукає. Другий крок – прийти і відчинити двері. І коли ти почув і відчинив, Христос каже, я до нього війду
і буду з ним вечеряти, а він зі мною. Що ми можемо звідси бачити дуже важливого, брати і сестри? Що Христос хоче увійти в наше життя. Хоче увійти в наше життя. Бог є Бог суверенний. Він може робити все, що завгодно зі своїм творінням. Він рішення про нас або стосовно нас з нами узгоджувати не повинен, бо він суверенний Бог. Він може що завгодно з нами робити, брати і сестри, і це не буде причиною нашої якоїсь претензії до нього. Дуже дивно і дрібно виглядають люди, які виставляють Богу якісь претензії. І коли я прочитував рух євреїв з Єгипту в обітовану землю, в Ханаан, після чергового нарікання і бунту євреїв проти Бога, коли це закінчилось достатньо плачевно для євреїв, але вже ситуація вирішилася, і вони здіймаються, щоб іти далі, стан рухається далі. Бог каже до Мойсея: ти йди поміж ними, бо я між ними не буду йти. Бо як я буду йти між ними хоч хвилину, простою мовою, то буде цим людям біда. Бог, знаючи, що зараз їхні дії призвели до того, що його терпіння прийшло до межі, він каже: Мойсей, ти йди там посеред них, стовп, хмара, це все буде, так сказати, тогочасний GPS для людей. Але я не буду зараз поміж народом іти, бо як я буду йти, я буду далі наводити тут порядок. І Бог може робити що завгодно. Але що робить в цьому тексті? Про що цей текст нам каже, брати і сестри? Що Христос приходить дуже чемно, дуже акуратно під двері і стукає. Він не вривається в наше життя. Він не робить якихось, знаєте, таких силових варіантів. Інколи Бог когось приводить до покаяння через жорсткі обставини життя. Інколи. І Біблія каже, що інших страхом спасайте. І деякі люди тільки через позицію страху усвідомлюють, що їм треба йти до Бога. Але далі починається дія Божої любові. В нормальних чи в звичайних умовах Бог працює з нами дуже чемно. І Він приходить в моє і в ваше життя і стукає. Чи дзвонить в дзвінок, і він каже: я хочу увійти. Чи ти чуєш? Чи ти чуєш за клопотами свого життя, за якимись справами, цілями, за гонкою вперед? Чи ти чуєш, що він проситься в твоє життя? І ми звикли, мабуть, цей текст розуміти з позиції, що це мова про тих, хто ще не увірував, хто ще не покаявся, хто ще не прийняв Господа. Їм треба Христос, щоб він війшов і оселився в їхньому серці. І найперший крок – це дійсно так. Але що ми зауважуємо? Що він не вривається, він просто стукає і чекає. Ти відчиниш чи не відчиниш? Коли до тебе стукає такий поважний гість, як Ісус Христос, але ти не почув, або почувши, не відчинив, він піде далі. Він просто піде далі. Колись ми, так знаєте, щось дуже так втомились, забігалися з дружиною, якісь справи, все, і вже в нас з'явився нарешті там якийсь вихідний день, і ми вирішили трохи відпочити, просто бути вдома, нічого не робити, нікуди не йти, ні з ким не зустрічатися. І подзвонив телефон домашній, і наші дівчата, двоє, старша якраз, вони ще були малі, але старша вже така бігала, говорила, і вона біжить до телефона, і ми розуміємо, що вона зараз візьме трубку, візьме слухавку і буде питати, хто дзвонить, і буде нас кликати. Ну і нам треба буде вже, як то кажуть, переривати процес нашого відпочинку і щось з кимось говорити, можливо, кудись іти, чи когось до себе запрошувати і так далі. І ми кажемо: не бери трубку, але ми не встигли, знаєте. І це така для нас була наука, знаєте, що не треба так робити і вчити своїх дітей. Знаєте, ми кажемо: не бери трубку, бо нас нема дома. І наша донька бере трубку, це дзвонить дідусь-бабуся, і вона каже: «Ало, тато сказав, що їх нема дома». Я з тих пір більше так не роблю, ні сам, ні дітям так не кажу робити, знаєте. От коли ти щось не знаєш, то Бог тебе якось підучить життєвими обставинами. Це були батьки, вони все зрозуміли, посміялись, все гаразд, знаєте. Але оцей момент, коли ти навіть чуєш, ти чуєш, що хтось до тебе стукає, хтось хоче зараз мати з тобою стосунки, але ти по якихось причинах зараз не хочеш відчинити двері. Ти не хочеш відповісти на дзвінок, ти тримаєш свій телефон, бачиш, хто це дзвонить, кажеш: не зараз. Почути і відчинити. В Едемі відбулося дещо, знаєте, що складно збагнути людським розумом. Коли Бог дозволив
Єві і Адаму зробити те, що вони зробили. Це перевернуло хід історії людства, але Бог в той момент не заборонив, не стукнув по руках Єву. Ангел з мечом, який після того охороняв вже це дерево, чи вхід в сад, вірніше, не зупинив її в той момент, в ту секунду, бо Бог порахувався з рішенням людини. Бог стукає в твої двері, просто так, в твоє життя, спокійно стукає, чекає і хоче, щоб ти зробив дві речі. Почув і прийшов, відкрив. Щоб він увійшов. Він не хоче вриватися в твоє життя, він хоче увійти в твоє життя. Бути бажаним гістем, гостем, бути тим, кого ти чекаєш. Він хоче зробити наступний крок, брати і сестри, він хоче увійти в наш дім і сісти за наш стіл. Він не просто хоче, щоб ми почули і відкрили. Він хоче увійти в наш дім і сісти за стіл. Він не хоче забігти, знаєте, в наш дім, при дверях постояти, запитати, як справу, як справи, і піти далі. Інколи є такі гості, знаєте, які приходять до нас, і ми або раптом, або неочікувано, або це такі люди не дуже для нас очікувані чи приємні, як би ми не старалися. І вони зайшли чи щось передати, чи забрати, чи сказати, чи просто проїжджали. І ми так, знаєте, якось намагаємося... Дуже цей візит так, ну, якось, щоб він відбувся, знаєте, так, раз-раз, ну, може, вам вже пора. Нас, де я виріс, в селі на Рівненщині, коли старші люди збиралися на такі вечірні розмови, на вечорниці, чи на посиденьки, чи на, як його назвати, то там, де вони збиралися, вони могли засидітися. Але господар того дому ніколи не смущався з того приводу, що там засиділися гості. Це були такі звичайні українські православні люди. Він вставав в 9-й вечора, якщо гості ще сидять, він вставав в 9-й вечора, повертався до образів, як кажуть люди, читав молитву «Отче наш» і йшов спати. А гості можуть сидіти без питань. Він не казав, ідіть вже додому, чи ви засиділись. Він просто став, помолився та й пішов спати. А ви вже там собі якось визначайтесь. Хата відкрита, хочете йдіть додому, хочете тут лишайтеся. Вільний вибір. Але коли Христос стукає в наше життя, брати і сестри, він хоче увійти і сісти за стіл. Увійти і сісти за стіл – це означає, що це надовго, що це бажаний гість, що це буде передбачати розвиток подій. Він не є для нас і не має бути незручним гостем. Інший раз або інколи деякі люди хотіли би мати Христа в своєму домі, в своєму серці, в своєму житті, але якось так, знаєте, дозовано, якось так, не кажуть, на веранді, на ганку. Мати Христа не повністю, щоб і був, але щоб не керував процесом або... не займав всю територію. Але Христос хоче увійти в наш дім і сісти за наш стіл. Слава Богу! Що хоче зробити ще Ісус Христос, брати і сестри? Він хоче проводити з нами найкращий час. Не написано, що Він на сніданок прийшов. Не написано, що на обід. Сніданок – це час, коли ну, всі кудись спішать. Хтось на роботу, хтось на навчання, по справах. І сніданок, він по-різному у всіх відбувається, а в чималої частини людей взагалі не відбувається. Десь потім якось. Обід – це час, коли дуже обмежений час, година обідні перерви, або в кого там скільки, хто в яких графіках працює, хтось на роботі, хтось ну, в різних кінцях міста і так далі. Обід – це обід, щоб підкріпити фізичні сили, трошки перепочити і далі працювати. Але вечеря – це особливий час. Вечеря – це коли вже вся сім'я збирається вдома, вся родина в зборі. Вечеря – коли всі на місці, день завершився, справи і клопоти цього дня нас вже нікуди не підганяють. Ми можемо мати гарне спілкування, мати єдність. Ми колись роздумували, чому в квартирах радянського планування такі малі кухні. Ніби кімнати більш-менш, а кухні малі. І одна з версій, до якої ми дружно додумалися, що радянська влада дуже, мабуть, не хотіла, щоб сім'я збиралася разом в кухні за столом і сиділа, спілкувалася. Бо єдність сім'ї створювала небезпеку для радянської влади, бо потенційних, скажімо так, потенційних Павліків Морозових, хто знає, про кого мова, виховати в таких умовах складно. Бо сім'я міцна. І якось по-особливому, знаєте, виглядає, якось цінно, так кажуть в нас, так смачно виглядає, коли вся сім'я зібралася разом на вечерю за столом. І навіть в ритмі нашого життя, ми не кожен вечір таку можливість маємо, але коли вже в нас така нагода випадає, ми збираємося разом, сідаємо, спілкуємося, споживаємо їжу і маємо гарний час. І Христос хоче саме на цю частину нашого життя зайти. Біблія каже, увійду і буду вечеряти.
Не десь там як-небудь зранку, не як получиться в обід, на вечерю, в найкращий час нашого дня, в найкращу частину нашого життя Він хоче прийти. Це означає, брати і сестри, що нашому Господу взагалі не байдуже. Коли сім'я спілкується, вона запитує, як день пройшов, які справи. Я зараз тут, і моя сім'я, моя дружина, мої діти, вони вдома, і ми переписуємося кожен день, або телефонуємо, як нас там по часу сходиться, і інколи це може бути тривала розмова. Інколи по настрою, повідомлення, що мені дружина пише, я кажу, бачу, що треба подзвонити, бо є що сказати. Коли їй треба виговоритися, мені треба її послухати. Коли мої діти пишуть, як справи, як день пройшов, і ми спілкуємося, бо ми сім'я, нам цікаво. І Христос тим самим демонструє, я хочу знати, як проходить твоє життя, я хочу знати, як твій день, я хочу знати твої досягнення, хочу знати твої втрати, я хочу знати, чи все гаразд, ти в настрої, чи щось іде не так, чим я можу тобі допомогти. Вечеря – це особливий час. Христос хоче прийти в особливу частину твого життя і знати, що в тебе відбувається. Мене це надихає. Слава Богу, брати і сестри. Коли я розумію, що моїм життям цікавиться сам Господь, мене це надихає. Бо це складно людським розумом осягнути, збагнути. Бо ти без Бога нічого не означаєш. А Христос каже, я хочу прийти в твоє життя і знати, що там робиться. І четверте важливе, брати і сестри, що ми тут бачимо, що Він хоче увійти у всі сфери нашого життя, а не лише змінити табличку при дверях. Ми звикли вважати, що представники деяких християнських конфесій достатньо формальні християни. І тільки десь раз в рік демонструють свою віру на Пасху чи ще колись, але ми звикли вважати, що ми з вами такі вже християни посвяченіші. І насправді це дійсно так є. Але чи є серед нас християни, які теж тільки табличку змінили? Які тільки задекларували свою віру, які тільки назвалися християнами, ще зробили якісь кроки, там програму мінімум, прийняв хрещення, став членом церкви, хожу на зібрання. Чи Христос все-таки увійшов у все наше життя? У нас табличка змінена, чи Він увійшов у всі сфери нашого життя? Коли ми говоримо про всі сфери нашого життя, ми бачимо, що Христос хоче увійти абсолютно у всі сфери нашого життя. Найперше, Він хоче увійти в нашу ідентичність, в наш світогляд, хто ти є. Чому я говорив про християн в селі Святого Духа і посвячених? Тому що попит на людей, які мають чітку, конкретну, принципову позицію в житті по всіх питаннях, попит на таких людей буде зростати. Ми з вами спостерігаємо кількість людей, які все більше розібрані по частинках лежать. Не фізично, а так, знаєте, світоглядно. Десь трохи там щось вірить, десь трохи там щось чув. Там він так бачить, те він туди сортирує. Ескатологію він так тлумачить. Своє там служіння в церкві він так бачить. І ти дивишся, людина якісь думки має, але вони такі розібрані. Вони десь всі порозкладені по поличках. Є люди, які все перечитали про масонів, передивилися в Ютубі все, які ордени, ілюмінати, хто править. Приходять, кажуть, світом правлять ротвейлери. Я кажу, може Рокфеллери? Ні, ротвейлери я знаю. Навіть і до толку не розібрались, знаєте, за тему взялися, а толку в темі не довели. Хто ти є в ідентичності? Ти християнин повністю у всьому? Ти усвідомив себе, що ти дитина Божа? Брати і сестри, ми не просто члени якихось церков, ми не просто п'ятидесятники по конфесії чи ще щось, ми діти Божі, слава Ісусу Христу. Ми діти Божі, ми сини і дочки царя. Не для пафосу звучання, а по факту. І Петро пише, що нам дана його благодать. Ми маємо право користуватися всім тим, що належить Ісусу Христу. Більше того, Він приготував для нас спадок. Він включив нас в заповіт. Бути включеним в заповіт мають право тільки діти або близькі люди, цінні люди, які мали для людини, для того, хто щось заповідає, якусь цінність. Нас включено в заповіт. Ми діти царя. Більше того, брати і сестри, ми християни. Біблія каже, що в Антіохії їх вперше було християнами названо. Люди, які спостерігали за церквою, яка народжувалася і зміцнялася, і такі, знаєте, були потужні евангелізаційні зібрання. 3000 увірувало зараз, 5000 увірувало зараз. І церква зростала, множилась, церква показала інший стандарт стосунків, відносин і багато чого іншого. І написано, що в Антіохії їх вперше християнами названо. Чи вони самі себе назвали, чи зовнішні люди їх так назвали.
Але ми з вами не тільки діти Божі, ми християни. Ми нашими словами, діями, поведінкою, рішеннями, зовнішністю, будь-чим ми представляємо все християнське, всю християнську спільноту. На нас є відповідальність. Я, можливо, згадував вас, але колись я почув від одного пастора українського, який тут емігрантом, він приїхав сюди з дружиною і з 7 дітьми. І він каже, коли ми тут виховували своїх дітей, ми навчали їх, щоб вони пам'ятали 3 важливих речі, хто вони. Перше, що вони християни, і що їхні слова, дії і рішення показують все християнство. По них будуть дивитися і думати про інших. Друге, пам'ятайте, що ви українці. І по вас будуть говорити про всіх українців тут, в Америці. Хто іншої народності, можна підставити іншу народність. І третє, пам'ятайте ваше прізвище. По ваших словах і діях буду говорити про вашу родину, ваш рід, як мінімум про мене з мамою. І це був Смаль, да. Степан Сергійович знає, про кого мова, да. Брат Микола Смаль. Як вас кажуть, на тій стороні. Не знаю, де та сторона знаходиться, але там, на тій стороні. І оці три речі, християнин, з якого ти народу, і яке твоє прізвище. Ми з вами, брати і сестри, не представляємо тільки себе. Коли в нашу ідентичність, в наш світогляд приходить Бог, Боже Слово і вся переміна, ми представляємо Бога і Його церкву. І Бог хоче зайти повністю в усвідомлення того, ким я являюся. Бог хоче повністю війти в повсякденне життя нас з вами, з ранку до вечора. І Біблія каже, що навіть коли ми спимо і наше повсякденне життя поставлене на паузу, бо ми спимо, то Він що робить з нами? Оберігає наш сон. Ти спиш, а Бог оберігає твій сон. Йому не байдуже. Інколи ми спитаємо один одного в сім'ї, як справи, знаєте, і чоловіки, вони менш схильні до деталізації, жінки більше схильні до деталізації. В чоловіка день пройшов, це 2 речення. Все добре, був, приїхав, те рішив, те не рішив, все нормально. В дружини день пройшов набагато бурхливіше в подачі. Там ти пішов, я подзвонила, закрила двері, не на нижній замок, на верхній замок, ще там. Це ще навіть не вступ до історії. Але це жіночий підхід, жіноче бачення, це жіноча психологія. Але ми, коли цінні один одному, нам цікаво, ми питаємо. Бог цікавиться нашим життям повністю. Йому не байдуже, де ти був сьогодні, що ти робив сьогодні, з ким ти спілкувався, що ти слухав, що ти говорив, що ти споживав, що ти віддавав і чим ти жив в цей день. Бог хоче зайти повністю в нашу сім'ю, брати і сестри, повністю, в наші стосунки. В стосунки чоловіка та дружини. Коли ми спілкуємося з людьми, які мають якісь певні труднощі, ми працюємо в церкві з новонаверненими людьми. І, знаєте, така наша радість, наше свідоцтво, що церква, де ми служимо, вона потроху зростає. Сьогодні ми маємо 117 членів церкви. Ми розпочали з минулого літа вже працю в іншому мікрорайоні нашого міста і маємо там вже 5 покаяних людей. І кожної неділі богослужіння звершуємо ввечері. І десь 30 людей приходить в церкву. Ми готуємо зараз ґрунт в іншому ще мікрорайоні нашого міста, щоб починати дочірню церкву в наступному році. І коли ти проповідуєш Євангеліє, приходять люди, то серце твоє радіє. Слава Богу! І ми дякуємо вам за вашу молитву і за вашу фінансову і матеріальну підтримку для всякої справи в Україні. Вона надзвичайно цінна. Хай Господь вас благословить і вам помножить за кожну справу, де ви є співучасником в будь-якій частині нашої країни. Воно дає свій результат. Дякуємо вам. І коли ти працюєш з новонаверненими людьми, багато є питань. І ми думали, що в новонавернених тільки багато питань. Але коли ти працюєш з людьми, які років по 30 в церкві, то чи в них вже нема питань? Може бути, що ще більше. І що ми помітили? Що чим більші в сім'ї проблеми в стосунках, в результаті виходить, що там менше Христа. Чим менше Христа в стосунках в сім'ї, там більше буде проблем. Чим більше Христа в стосунках, тим менше там буде проблем. Це така, знаєте, зворотня геометрична прогресія. В стосунках дітей і батьків. І навпаки, чим більше Бога, тим більше толку. Чим менше Бога, тим напруженіші стосунки. Ми можемо говорити правильні речі, ми можемо давати правильні вказівки, ми можемо сказати своїм дітям, встань, сядь, сиди, йди, поки діти менші за нас ростом. І багато чого іншого, але коли вони стають старші, доросліші і так далі,
це перестає працювати. Чим більше в наших стосунках Бога і довірливих відносин, тим більше ми маємо результату. Звичайно, що життя не таке просте, як можна про це зі сторони говорити. І краще, як кажуть люди, не умнічати, а довірятися Богу і працювати. Але Біблія точно говорить, якщо Бог у всіх частинах твого життя, він там наводить порядок. Скільки Бога в твоєму служінні? Ти просто гарно вмієш щось робити, чи Бог дійсно тебе веде і наповнює? Я думаю, проповідники знають, що ти можеш тут стояти і говорити гарну і правильну проповідь, а можеш говорити в силі і помазанні Духа Святого. І ми завжди хотіли би бути в силі і помазанні Духа Святого, і до цього прагнемо. Але якби не так, ми ж могли би прочитати, сказати, знаєте, щось закликати в силу досвіду чи звички. Скільки Бога в нашому служінні, в тій справі, яку ми робимо? Наскільки Бог інтегрований в наше навчання, в нашу роботу, в наш бізнес? Чи в нас служіння, церква – це одне, а робота і кожен день життя – це інше? Якщо Бог максимально інтегрований в нашу роботу і навчання, він там ставиться на своє місце. Скільки Бога в наших відносинах, брати і сестри? Коли ми спілкуємося з людьми, які поруч з нами. Я помітив, знаєте, що Бог нас завжди якось так випробовує і наше терпіння закаляє, коли якісь люди є, які тобі не дуже подобаються, чи тебе дратують з якихось причин, то Бог тебе з ними зводить. І вони приходять в твоє життя, і ти думаєш, о, Господь, тільки не цей. Бог каже, ні, якраз оцей тобі буде от то, що треба, як кажуть люди таким суржиком в нас. От з цим попрацюй. І є люди, знаєте, які розуміють, що не все так просто, але коли ти маєш Бога в серці і в житті, ти свої відносини будуєш в контексті Божого Слова. Хай кожен з нас дасть собі таку відповідь і таке питання. І я завершу п'ятим пунктом, і ми будемо зараз молитися, яка глибина нашого занурення в Божий потік в кожній сфері нашого життя. В Боже Слово, в Божі стандарти, в Божу дію і в Божу присутність. Текст, який записаний в книзі пророка Єзекіїля в 47-му розділі з 1 по 9 вірш, якщо оператори зможуть швидко нам переключити на текст український та англійський, щоб ми могли прочитати, про що мова. Отже, Єзекіїля 47:1. «І він вернув мене до дверей храму, аж ось виходить вода з-під порога храму на схід, бо перед того храму, перед того храму на схід. А вода сходила здолу, з правого боку храму, з півдня від жертівника. І він випроводив мене в напрямі брами на північ і провів мене навколо зовнішньою дорогою до зовнішньої брами, дорогою зверненою на схід, і ось вона, і ось вода виприскувала з правого боку. І вийшов цей чоловік на схід, а шнур був в його руці, і він відміряв 1000 ліктів і перепровадив мене водою по кістки». Щиколотки, по кістки, по гульки на ногах, на п'ятах. Глибина була ось така, невелика. «І він відміряв ще 1000 і перепровадив мене водою, водою по коліна. І відміряв ще 1000 і перепровадив мене водою по стегна. І відміряв він ще 1000 і був потік, якого я не міг перейти, бо стала великою та вода напливання. Потік, що був неперехідний». І сказав він мені, чи ти бачив це, сину людський? І повів він мене, і повернув мене на берег цього потоку. А коли я вернувся, то ось на березі потоку дуже багато дерев з цього і з того боку. І сказав він до мене, ця вода виходить до східньої круги і сходить на степ, і сходить до моря, до води солоної, і вздоровиться вода. І станеться всяка жива душа, що роїться скрізь, куди приходить той потік, буде жити, і буде дуже багато риби, бо війшла туди та вода, і буде вздоровлена, і буде жити все, куди прийде цей потік. Те, що витікає, ми повертаємося до нашої презентації і виходимо на завершення нашого роздуму, брати і сестри, згідно цього тексту, згідно цього прикладу. Те, що витікає або виходить від Бога в нашому житті, воно розростатиме і набиратиме сили. Якщо це Божа дія в твоєму житті, вона набиратиме обертів. І Єзекіїль бачив, що вода була спочатку по кістки, потім по коліна, потім по стегна чи по пояс, і потім була вода вже така, що йти по ній не можна було, треба було пливти. Те, що Бог витікало з-під храму і текло на схід, ця річка намножувалася, цей потік намножувався і набирав масштабу, набирав обертів. Коли в твоєму житті є правильні дії, правильні мотиви, багато Бога в кожній сфері твого життя, або Бог повністю, він буде намножувати все те, що ти робиш.
чим більший потік, тим більше життя довкола. Чим більше Бога в твоєму житті, тим більше довкола тебе буде оживати. Тим більше людей від тебе будуть отримувати слово, мудрість, наповнення, підтримку, благословіння, і ти будеш потрібний і очікуваний у всіх сферах свого життя. І що цінно і особливо, брати і сестри, що Бог не має затримки по відношенню до нас. Бог дає нам можливість все більше заглиблюватися в цей потік. Бог не обмежує. Він каже, скільки, аби тобі сили хватило. І ця глибина може зростати, і Бог каже, я буду тебе проводити, якщо ти цього хочеш, я буду тебе проводити, бо чим більша, більший потік, чим більша глибина, тим більше буде з цього результату. І ми повертаємося до нашого питання, яка глибина нашого занурення, брати і сестри? За Богом ніколи нема затримки. Ти почув Його голос? Ти відкрив Йому двері? Ти пустив у всі кімнати свого серця Його? Чи щось залишив для себе? Яка глибина занурення туди, що Бог робить або хоче робити з нами в нашому житті, в нашому світогляді, в нашій сім'ї, в нашому служінні, в роботі, в навчанні, в бізнесі, в відносинах? Наскільки глибоко ми зайшли в те, що Боже і від Бога? Коли ми прийняли таке рішення, Бог все міняє і ставить на свої місця. Я запрошую себе і вас робити дві таких важливих речі в нашому житті. Запросити Христа увійти в наше життя повністю. Ми не говоримо зараз лише про покаяння і хрещення. Ми говоримо про те, щоб повністю відкрити двері нашого серця, нашого дому, всі кімнати. У нас буває, що коли знімають квартиранти квартиру, беруть в рент, то вони, хазяї кажуть, квартира трьохкімнатна, ви можете користувати дві, а в третій буде наш всі речі лежати. Будете платити, як за двохкімнатну, але в третій у вас не буде доступу, бо там речі. І квартирантів це влаштовує. Бога так не влаштовує. Він не хоче прийти в чотири кімнати нашого серця, де три для нього, а одна з чимось нашим. Він не хоче прийти, де одна для нього, а три з чимось нашим. Він хоче прийти і там царювати. І останнє, нам потрібно запросити Христа наповнити наше життя потужним потоком Божої води. Живої води. Коли Бог повністю понесе тебе в своєму потоці, це те, що ні з чим не рівняється, брати і сестри. Ми цього шукаємо, ми цього прагнемо, нам це потрібно. І те, що пропонує світ як варіанти чи альтернативу, в ніяке порівняння не йде з тим, що Бог може давати нам. Хай Господь нас благословить персонально як християн, хай Бог благословить нас як церкву, і щоб ми з вами як віруючі люди 21 століття напередодні другого приходу Христа були людьми в силі, в дусі і в Божому потоці. Амінь. Помолимось про це.